Зі старенької машини до східного помічника. Черкаські волонтери техніки переробили 20-річну автівку з БУ на унікальний транспорт. Змінили небагато, проте ці деталі здатні врятувати не одне бійцівське життя. А ще роботи? І музика є? Звісно. Музика йде лише як приємний додаток до цієї машини. Головне її призначення – бойова поміч. Це старенький БАФ, англійська модель 1996 року. Раніше автівка належала черкасцю. Відтепер перероблена, буде в поміч українським військовим. Мій товариш Юрій, він має автомобіль, який він готовий віддати на фронт. Але автомобіль був в такому плачевному стані, трішки пошкоджений, ржавий там, але він говорить, я готовий віддати, є пропозиції купити, але я хочу віддати людям на фронт. Сам Валерій – місцевий волонтер, допомагав запчастинами, адже знайти деталі від англійського мікроавтобуса в Україні нелегко. Основна ж робота впала на працівників одного з черкаських підприємств. Кількадесят чоловіків за 2 місяці повністю перебрали машину по частинках та наново склали. При цьому додали кілька важливих деталей, наприклад, ось ця камера нічного бачення, що допоможе автомобілю безпечно пересуватися потемки без зовнішнього освітлення. Вночі буде не цвітне, а буде просто чорно-біле. Тобто абсолютно то нормально, можна бачити дорогу і передбатися, не включає вогні. На капоті автівки ледь відніється напис «Черкаси», про що попрохали самі бійці. Проте найголовніший сюрприз – інший. Не включає зажигання, все на кнопках, тобто кожен швидко може сісти, завести, ключі не втрачаються, він заводиться без ключів, без нічого. Але при тому, хто не знає, він його не заведе. Були зняті всі агрегати абсолютно, віддані, хто займається непосередньо там, какими-то узлами. Ребята нам все перебрали, все зробили, ми обратно все зібрали, покрасили. І от вийшло. Після сучасного тюнінгу суперкар волонтери передають особисто бійцям. Страховка, матеріальна відповідальність – це лично його вкус. І техпарк. Військовий 81-ї бригади Віктор Ярмоленко зараз приїхав з фронту у відпустку, тому постійно консультував техніків щодо удосконалення машини. Призначенням автомобіля на передовій буде перевезення продуктів, амуніції та бійців, а це вимагає особливого пристосування. Посадочні місця, розположення, двері там внутрі, місце водителя. Все, скажем так, все ушли, включаясь от обычного пассажирского, потому что в случае эвакуации, чтобы это можно было быстренько покинуть автомобиль. Ну и в то же время, чтобы можно было, если надо, так же самое, и эвакуировать. Ну, лучше бы, конечно, этого нет. Как он объяснил, чтобы подвозить буханки хлеба в дальние доступные места, а обратно, чтобы можно было вывозить людей. Для этого сделаны откидные сидушки. Такое быстро ставится по всему периметру, и тут можно посадить достаточно большое количество людей. Незабаром англійський БАФ поїде у Авдіївку. Скільки коштів витратили на автівку, волонтери не рахують. Та найперше хочуть нарахувати більше людські жертви на Сході. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, Віка Новини.